говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Святі українського народу» в вашій увазі передача «Третя. Священномученик Петро Вергун» за одноіменною книгою отця Тараса Пошивака «Священномученик Петро Вергун. Архівні документи, свідчення, спогади». У кримінальній справі отця Вергуна, яка зберігається в Галузевому державному архіві Служби безпеки України, інформація про місце відбування покарання священномученика відсутня. Загальновідомо, що всі тогочасні засуджені відбували покарання в таборах ГУЛАГу. До цього часу офіційно не оприлюднювалася інформація про місце розташування, номер і назву табору, де перебував отець Вергун. В історичних працях, присвячених репресованому духовенству Української греко-католицької церкви, узагальнено констатувалося, що апостольський візитатор перебував в Інті, Боїмах і Маріїнську Кемерівської області. Існують також відомості стосовно отця Петра Вергуна, що він перебував у таборі Озерному. Радянська репресивна система використовувала дешеву робочу силу в'язнів з метою освоєння незаселених сибірських територій та розбудови інфраструктури новоутворених населених пунктів. В історії формування ГУЛАГу існували особливі режимні табори. Їх налічувалося 12, серед яких був також і табір Озерний. Озерлаг, як його ще називали, відрізнявся тим, що в ньому зосередили політичних в'язнів, шпигунів, диверсантів, терористів, есерів, троцькістів, анархістів, націоналістів і білогвардійців. Особовий склад в'язнів налічував військовополонених з німецького полону, представників еміграції, осіб, звинувачених у співпраці з німцями, учасників національно-визвольних змагань із Західної України, Білорусії і Прибалтики. Петро Вергун потрапив у табір, який по суті розбудовувався силою японців. Після закінчення російсько-японської війни цілі батальйони японських солдат перекинули в район Тайшету для відновлення будівництва Байкало-Амурської магістралі. Працю засуджених табору номер 7 також використовували при спорудженні майбутнього водосховища Братської ГЕС та підготовки території для встановлення лінії електропередач. У 1952 році Петро Вергун відбув термін свого покарання в режимному таборі «Озерний». На підставі наказу Президії Верховної Ради СРСР від 21 лютого 1948 року о направленні особо опасних государственних преступников по отбытии наказания в ссылку на поселение в отдаленные местности СССР, священномученику не дозволили повернутися на батьківщину. Місцем його примусового довічного проживання визначили поселення Ангарський Богучанського району Красноярського краю. Після смерті Сталіна в'язнів Озерлага почали поетапно звільняти на підставі амністії. У 1953 році звільнили 839 засуджених, наступного року – 1594 особи. У 1954 році на підставі наказу МВД СССР особливий режимний табір номер 7 реорганізували у виправно-трудовий табір, ліквідувавши особливий табірний режим. З вікон зняли решітки, бараки на ніч не закривали, за працю в'язням почали платити гроші, з їхнього одягу зняли особисті номери і дозволили вільну переписку. 22 червня 1952 року закінчився термін ув'язнення отця Петра Вергуна. Цього ж дня з табору Озерний Іркутської області його примусово етапували в Красноярськ. Звідти 300 кілометрів по Єнісею священника транспортували до поселення Стрілки. Там його пересадили на баржу і по Ангарі доправили до поселення Ангарський Богучанського району Красноярського краю.
Існує інформація, що священномученик прибув у згадане сибірське поселення на початку 1953 року. На підставі офіційної історичної довідки з МВС Росії у Красноярському краю випливає, що отець Прилад все ж таки потрапив в Арнгарський у 1952 році. Перед місцевими мешканцями постав чоловік середнього зросту з військовою виправкою і сивою бородою. З-під грубих лінз на всіх дивилися добрі та проникливі очі. У той час Ангарський був заселений і динамічно розвивався. Священномученика зарахували до категорії поселенців, котрі відзначалися в комендатурі спочатку кожен день, а згодом раз на тиждень. Він надалі рахувався особою, позбавленою громадянських прав. Через це Вергун не мав паспорта. В Ангарському йому видали тимчасове посвідчення особи. Титульна сторінка такого посвідчення була з супкого картону синього сірого кольору, а саме посвідчення мало вигляд книжки невеличкого формату. У нього вписали дані про особу: прізвище, ім'я, по батькові, дата і місце народження, національність, місце проживання, стаття, термін погашеної судимості і припис «без права пересування». Згодом у цей документ вклеїли фотографію отця Петра. Комендант поселення, співробітник НКВС з числа місцевих жителів попередив Вергуна, щоб він без його дозволу не виходив поза межі поселення. Про планову відсутність у поселенні священик, як і всі інші репресовані, мусив повідомляти коменданта та отримати на це його виразну згоду. Серед жителів Ангарського в той час перебував Іван Хандон, політв'язень, виходить з Західної України. Він з власної ініціативи заопікувався хворим священником і спромігся на будівництво свого власного дерев'яного будиночка, куди і забрав Петра Вергуна. Незважаючи на обмаль місця для проживання, сім'я у складі трьох осіб виділила отцю Петру місце в помешканні, яке просто відділили ширмою. За ширмою було ліжко, стіл і крісло. Родина Хандонів відразу зауважила високу освіченість священика і його унікальні людські риси. Уже тоді говорили, що він є святою людиною, котра вміла згуртувати навколо себе людей. Вергун ніколи не хизувався серед поселенців своїми знаннями, був непохитним у своїх переконаннях, невибагливим у побуті і дуже охайним. У святкові дні вдягав потертий чорний піджак, зношену білу сорочку і штани темного кольору. Репресовані називали його професором. Проте життя священномученика в поселенні з огляду на всі обставини залишалося важким. Йому виповнилося 62 роки. Працювати на лісоповалі він уже не міг, а на життя необхідно було заробляти важкою фізичною працею. Не вистачало елементарних для існування речей. Поселенці казали, що життя в таборах було легшим, ніж в Ангарському. Тому поселення, де опинився Вергун, поміж інших навіювало страх. Каторжники називали його поселенням живих мерців. Місцева мешканка Марія Півчук пам'ятає, що зранку, коли поселенці йшли на лісоповал, отець Петро залишався у будинку. Через стан свого здоров'я він не міг більше працювати. Під час київського слідства 1946 року священномученик заразився туберкульозом, який на засланні лише прогресував. До цієї хвороби додалася виразка шлунку. Митрополит Йосиф Сліпий, відбуваючи покарання в Красноярському краю, через кур'єра таємно отримав для своїх потреб 400 російських рублів, зібраних вірними катакомбної церкви. Знаючи про важкий матеріальний стан отця Вергуна в Ангарському, він передав йому частину коштів у якості матеріальної допомоги. Співчуття до хворого священника виявляли також з-за кордону. Через Червоний Хрест апостольському візитатору надсилали посилки. Їх вмістом отець-доктор ділився з потребуючими. При таких пересилах отець Вергун користувався поштовою адресою Красноярський край, Богучанський район, поселення Ангарський, вулиця Спорту, 3. До фізичних терпінь репресованих додавалися в той час і терпіння моральні. Особливо це стосувалося молодих людей, котрі мали певні труднощі з реєстрацією подружжя. З огляду на такі обставини, майже всі барачні діти носили прізвище матері.
Такий стан речей пізніше узаконювали, дітей всиновлювали самі ж батьки. Отець Петро хрестив цих дітей вже в поселенні. Своєю присутністю священномученик всіляко допомагав стражденним ангарчанам. У будинку, де він жив, поселенці за згодою отця Прилата залишали своїх дітей, отець Вергун доглядав за ними. Свою безпосередність у ставленні до дітей священномученик неодноразово виявляв, ще будучи серед одруженого духовенства, як апостольський візитатор Німеччини. Життя священномученика в Ангарському продовжувалося серед інтелігентних родин Півчуків, Лисюків, Дудичів, Лопатчуків та Будкусів. Останні підтримували здоров'я отця доктора. Життя зблизило священномученика з Мечиславом Будкусом. Лікар у 1954 році оперував священномученика в засланні. Операція, проведена хірургом, дала незначний шанс на покращення, однак постійні терпіння уже серйозно підірвали стан здоров'я отця доктора. У поселенні Вергуну не давали спокою і пильно за ним стежили. Шпигуни доповідали, що священник жив очень скромно, да мелочей скуп і труслів, ніяких антисовєтських проявлень не допускав. Священномученик таємно вів щоденник, який, однак, забрали і, правдоподібно, знищили. 5 березня 1953 року помер Сталін. Напередодні Радіо Ватикану в програмі новин озвучило інформацію про керівника СРСР. Сьогодні зранку радянське радіо повідомило, що стан здоров'я Йосифа Сталіна різко погіршився. Це повідомлення передано всіма радіостанціями світу. В останні 30 років Сталін мав великий вплив на міжнародні події. Немає сенсу говорити тут про його ставлення до релігії. Всі ми люди, і тому не маємо права судити, кого б не було. Навпаки, як християни-католики, ми бачимо в главі радянської держави в першу чергу людину, за спасіння душі якого Христос, як Спаситель, пролив свою кров. Християнська любов зобов'язує нас у наших молитвах просити Бога про милосердя для нього. Кінець цитати. Суспільство очікувало раптових змін. Радіо Києва повідомило, що на свободу випущені ієрархи Української греко-католицької церкви Йосиф Сліпий, Іван Лятишевський, Петро Вергун і Микита Будка. Насправді такі заяви виявилися передчасними, необґрунтованими і поспішними. 6 березня 1953 року в офіційному друкованому органі Святого Престолу повідомили про смерть Сталіна. У ньому, зокрема, мовилося: ім'я Сталіна назавжди залишиться нерозривно зв'язане з епохою мовчання і страждання церкви. Після смерті Сталіна примусовим поселенцям почали видавати паспорти, а політв'язням дозволили жити в окремих будинках. Проте це не вплинуло на становище Вергуна. Його життя з 11 червня 1955 року стало ще важчим. Відтоді отець Петро уже жив ізольовано по вулиці Пушкіна і сам собі варив. 13 квітня 1956 року офіційно закінчився термін примусового перебування апостольського візитатора в Ангарському. Його звільнили згідно з наказом ПВР СРСР від 10 березня 1956 року. Однак офіційно звільненому священнику заборонили покинути місце довічного заслання. Відтоді думка про неминучість смерті на чужині постійно переслідувала отця Вергуна. Репресовані Ангарського почали повертатися на батьківщину, а Іван Хандун у той час стає зв'язковим між Вергуном і Йосифом Сліпим, який перебував у Красноярському краю. Митрополит двічі передавав священномученику різдвяне і великодні послання, написані на каторзі. Тоді отець-доктор намагався принаймні листовно зберігати контакти з духовними особами. На засланні він писав, що найбільшою його відрадою є молитва. Священник прагнув закінчити своє життя не в сибірській тайзі, а в бенедиктинському монастирі з чернечим ім'ям Пахомій. У поселенні отця Петра почали часто викликати до коменданта. Переважно робили це вночі.
Поселенці догадувалися, що метою таких нічних викликів священика є допити. Проте з архівних агентурних документів тих часів випливає, що радянські спецслужби у той час буцімто завербували Петра Вергуна і вважали своїм агентом під псевдонімом «Бакінщик». У березні 1956 року агент «Дельта», який шпигував в Ангарському за священником, повідомив, що отець Петро отримав вістку про смерть єдиної родички, старшої сестри. Це неабияк вплинуло на нього і водночас спонукало шукати шляхів виїзду з Сибіру в Австрію. Він усвідомив, що не повернеться в Україну, хоча ще надіявся. «Все прошу Всевишнього», – писав отець Петро до родини в городок, – «не дай, Господи, на чужині вмерти, тільки на рідній землі. Доки чоловік живе, дихає, то все надію має. Маю і я надію». 23 березня 1956 року, розуміючи безвихідність свого становища, отець Петро письмово звернувся до знайомих йому монахів-бенедиктинців. «Я відчуваю», – писав він, – «що моя голова уже клониться до вічного відпочинку. Я дуже хотів би закінчити моє життя в монастирі». Священомученик сподівався, що зміна клімату позитивно вплине на стан його здоров'я. Паралельно у квітні 1956 року він офіційно звернувся до австрійського посольства у Москві з проханням прийняти австрійське громадянство. Монаший чин зі своєї сторони звернувся до уряду Австрії з клопотанням посприяти перед урядом СРСР у звільненні отця доктора з метою його переїзду в монастир. Розпочалася процедура полагодження дозволу, який, однак, затримався через адміністративні зміни в уряді австрійської держави. Кардинал Тісеран пізніше констатував, що церква планувала після звільнення отця Митрата призначити його єпископом для українців Німеччини. Міністерство внутрішніх справ Австрії відмовило Вергуну у наданні громадянства, але дозволило емігрувати в країну. Цим скористалися радянські спецслужби. В їх агентних розпрацюваннях йдеться, що буцімто Вергун у той час вів себе неоткровенно, но, будучи изоблачен в связях з сауновцями, признав это і согласився оказати помощь органам госбезопасности, видав подписку о сотрудничестве і попросив соблюдати конспірацію і не спішити з його виїздом в Австрію. Очевидно, що зараз важко встановити, в чому полягала співпраця священника з органами держбезпеки і чи була вона взагалі. Однак, беручи до уваги свідчення місцевих поселенців, священник з великим нетерпінням очікував свого виїзду з Ангарського. Тому його прохання не поспішати з виїздом в Австрію видається малоймовірним. Це припущення обґрунтовується також тим, що вже 11 травня 1956 року Вергун заявив перед оперпрацівником, що не готовий співпрацювати в Ангарському, а лише в Австрії. Натомість його переконували у зворотньому. 15 липня цього ж року священик вдруге сказав оперпрацівнику, що не готовий працювати з органами Держбезпеки в СРСР. Після таких вербувальних заходів священомученика ледь повертали до життя. Про це залишилися спогади очевидців того періоду. У цю Вергуну не давали спокою. Постійно викликали на допити. Особливо вночі зовсім підірвали його сили і здоров'я. Отця Петра не раз викликали на допити, переважно нічні. Вони вимучували страшенно. Не один раз тато з мамою відливали його після цього. Та ніколи отець Петро не скаржився і не нарікав. Зі спогадів Наталії Немировської, доньки Івана Хандона. Згідно зі свідченнями Зубрач і Фросинії Дмитрівни, жительки Ангарського, дізнаємося, що з 1956 року отець уже був настільки хворим і вимученим допитами, що майже ніколи не виходив з будинку. Перечуваючи наближення смерті, на одній із фотографій, підписаній Хандоном, він власноручно написав: «Моїм любим сусідам Лесі й Івану, на добрий спомин з проханням колись пом'янути незлим тихим словом». Проте репресивна радянська система надалі переслідувала отця Петра і методами фізичного впливу спонукала його до співпраці. Тому планувалися заходи з метою його переїзду в Красноярськ для послідуючої обработки його агентурної провірки і воспитання із нього необхідного для нас агента.
Передвісником смерті священномученика стала його хвороба. Фізичний стан та самопочуття отця Петра погіршилися 4 тижні перед смертю. Його поклали у місцеву лікарню, але це не допомогло. Увечері 7 лютого 1957 року о 18 годині 30 хвилин після затяжної хвороби отця Петра Вергуна не стало. У будинку Івана Хандона священномученика вдягнули в священичі ризи. Ці ризи з полотна зеленої барви були пошиті місцевими жінками-поселенками. Традиційно ззаду на филоні був хрест з зображенням Марії, яка тримає в руках білу лілію. Монахині з-за кордону, задовго до того, знаючи про духовні потреби священника, передали це гарно оздоблене хрестовидне зображення та вербицю синього кольору посилкою через червоний хрест. Отець Вергун мав велику набожність до Пресвятої Богородиці. Ще будучи в Німеччині у 1943 році, він особливим актом присвятив усі парафії і місії під покров Божої Матері. Його филон у сибірській неволі увінчав хрест з зображенням Пресвятої Богородиці. У день похорону тіло поклали в домовину, виготовлену з соснових дощок, всередині домовину вистелили білим полотном, зовні її помалювали в чорний колір, на груди священномученика поклали його невеликий церковнослов'янський служебник, у служебнику знаходилась сплетена з кольорових ниток закладка з 2 малими китицями. Отець Петро Вергун, перечуваючи свою смерть, детально розповів опікуну, як у собірських умовах забезпечити мінімальні вимоги священичого похорону. Біля домовини поклали 5 вінків, сплетених з хвойних гілок та перев'язаних стрічками. Фотографії похорону відображають увесь трагізм злиденності, серед якої помер священномученик. Яму на цвинтарі в глибину 2 метри копали 2 дні. Ґрунт у сибірську зиму сильно промерз. Перед тим, як копати, палили багаття, розігріваючи землю. 10 лютого 1957 року на похорон зійшлися практично всі жителі поселення. Їх кількість можна перерахувати на похоронних фотографіях. Серед дорослих були також присутні діти. На подвір'ї біля домовини запалили 3 свічки. На жаль, в Ангарському не вдалося зібрати більш детальної інформації, як проходив сам чин похорону священника. З фотографій відомо лише, що могилу блаженного священномученика увінчав великий дерев'яний березовий хрест. Отець Петро був воїном Української Галицької армії. Він бачив, як березові хрести увінчували могили його побратимів, котрі гинули в боротьбі за незалежність України. Саме тому його могилу в далекому закутку Східного Сибіру увінчав березовий хрест з пам'ятним написом та фотографією апостольського візитатора, зробленою у 1955 році. Зусиллям родини Хандона на могилі у першій половині 1958 року встановили масивний бетонний пам'ятник. Іван Хандон передав інформацію і фотоматеріали про смерть і похорон священномученика німецьким в'язням, які поверталися з заслання на батьківщину. В усіх західноєвропейських українських парафіях 30 березня 1957 року з ініціативи єпископа Івана Бучка були організовані заупокійні богослужіння за отцем Петром Вергуном. Українські вісті в Едмонті і наша мета в Торонто помістили на своїх сторінках некролог про апостольського візитатора, а журнал «Світло» – фото його похорону. У 1970 році митрополит Йосиф Сліпий, перебуваючи в Ньюарк, США, оприлюднив своє пастирське великоднє послання з приводу 25-х роковин ув'язнення Української католицької ієрархії в Україні. Серед числа заарештованих і замучених архієреїв митрополит згадав також про отця Петра Вергуна. 27 лютого 1991 року Євген Гринів, голова Львівської обласної історико-просвітницької організації, письмовим запитом звернувся до товариша Ізимова, прокурора Львівської області, з вимогою переглянути справи засуджених митрополита Йосифа Сліпого, єпископів Йосафата Коциловського, Микити Будки, Лакоти, Чернецького і отця Вергуна.
На підставі даного звернення ПРИК, заступник прокурора УССР, подав прохання до судової колегії з кримінальних справ Верховного суду УССР визнати сліпого Йосифа Івановича, Чернецького Миколая Олексійовича, Вергуна Петра Івановича, Будку Микиту Михайловича, аргументовано засудженими по кримінальній справі таких, що не підлягають реабілітації. 19 вересня 1991 року судова колегія в кримінальних справах Верховного суду УРСР у складі головуючого Селіванова, членів суду Рощенюка, Ковтуна за участю прокурора Погорілого розглянула в судовому засіданні у місті Києві справу про обґрунтованість засудження ієрархії Української греко-католицької церкви. Своєю ухвалою колегія визнала висновок прокурора УРСР безпідставним, а Йосифа Сліпого, Микиту Будку, Миколая Чернецького і отця Петра Вергуна необґрунтовано засудженими. Згідно зі статтею 1 закону УРСР від 17 квітня 1991 року про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні, вони підлягають реабілітації. Це сталося 45 років після засудження отця Петра Вергуна, 39 років після його виходу з Озерлага і 34 роки після його смерті. 20 квітня 1997 року Синод єпископів Української греко-католицької церкви, що проходив у Крехівському Свято-Миколаївському монастирі отців Василіан, затвердив список мучеників Української греко-католицької церкви і доручив єпископу Михайлові Гринчишину провадити нагляд за процесом підготовки, беатифікації та канонізації українських мучеників. До списку осіб процесу беатифікації зарахували отця прелата Петра Вергуна. 24 квітня 2001 року апостольська столиця ствердила мучеництво осіб, представлених в архієпархіальному процесі. Під час свого пастирського візиту в Україну у 2001 році Святіший Отець Іван Павло ІІ проголосив 27 мучеників Української греко-католицької церкви. Серед новопроголошених мучеників був Петро Вергун. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу в міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні вашій увазі була запропонована передача третя за книгою отця Тараса Пошивака «Священномученик Петро Вергун. Архівні документи, свідчення і спогади», що побачила світ у видавництві «Коло» у 2018 році. Звичайно, скупі сторінки книги, озвучені в нашій радіопередачі, не дають повної картини наукового дослідження. Тому пропонуємо нашим радіослухачам почитати всю книгу, яку можна знайти в книгарні «Ідеї» по вулиці Ярослава Стецька, 3. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення!